вчитель чого? Французької мови. Французької мови. Вчитель французької. І соціальний, ви соціальний педагог. Так, точно. Ви помилуєте, це мій колега. Ну а як ви тут сюди обмовилися? Чому ми збори взяли в своїх? Субота, збори, ніхто не говорив, що поїдуть сюди. А коли по факту привезли, вже одели, обули, вже виходу не було. Ви вчитель, ви знаєте, що відбувається зараз в Україні? От на столечке. На чуть-чуть, потому что информация была ноль. Вы же вчитель, но головой что ли? Головой, думаю. Вас как зовут? Сокол Дмитрий Витальевич. Сокол Дмитрий Витальевич. Вы кем працюете? Вы тоже не військовый? Нет, не военный. В школе работаю, ремонт по обслуживанию здания школы. Слесарь. Слесарь. Как вы опинилися тут? Чому я? Так же само, в субботу с работы позвонил завхоз, сказал, как на сборы собраться и приехать в военкомат. Никто ничего не знал. Ваши близкие знают, где? Нет, я сказал на учениях. Не думаю, що ви не навчали. Ви знаєте, що в Україні зараз відбувається? Ну, вже наслышали. Вас як звати? Волков Олександр Вікторович. Ви тут теж в Горлівці мешкаєте? Так. Ким ви працюєте? Сторожа. Сторож. В техніку. В техніку. Боже, ви всі освітяни, хай Бог милує. Може, ви ще всі з однієї школи? Чи ні? З різних? Да ні, з різних. Ясно, зрозуміло теж все. Так, ну це воїн. Так, я воїн. Ким працюєте? Що ви тут робите? Сторож в школі. Сторож в школі. Номер 42. Кільняшки, так? Да? Воювали раніше? Нас на збори зібрали, ну, потренувати і додому відпустити. А поставили воювати. А до цього воювали? Я був в сотій, я вже об'ясняв, я був в сотій десантний підрозділ, підписав контракт, я був за Вагаром. Ладно, з цим буде окремо розмовити. Як вас звати? Зиренко Константин Олегович. Звідки ви родом? Город Ждановка. Ждановка. Це взагалі це Україна взагалі? Донецька область. 10 кілометрів. Ким ви працюєте? Водитель. Водитель де? На шахті працюєте. Ви на шахті працюєте? Ви теж не військовий? Ні. Як ви опинилися тут? Чому так же саме. Визвали на збори. І привезли, переоділи, привезли. Сказали, що на 3-5 днів. І по ітогу. Я зрозумів. Вас як звати? Кравцов Роман Юрійович. Звідки ви родом? Місто Горлівка. Місто Горлівка. Ви теж не військовий? Не військовий, не служив, не воював. Ким ви працюєте? Соціальним педагогом у школі. Соціальний педагог. Ні, соціальний педагог у школі. Хай Бог милує, кого вони відправляють. Соціальний педагог. Українською, як говорить, не соромно проти своєї батьківщини. Як вас звати? Запорожець Сергій Григорович, проживаю в селищі Пантелеймонівка, міста Горлівка. Не військовий, працюю в школі вчителем. Працюєте школу вчителем. Ти подивіться, вони всі говорять, це українці, це наші. Вони м'ясо падли, блядь, штовхають. Слів нема, блядь. Господи, вас як звати? Кайсін Роман Іванович. З ким ви працюєте? Мастер производственного обучения. В технікумі десь? Так, училище. Ви теж, боже, ви теж освітяни. Ви воювали раніше? Ви служили? Ні, я не служив. Як ви потрапили сюди? Вас примусили? Позвонили, сказали. Тобто ви прийшли по дзвонку, ви вас не силою не тягли? Позвонили, сказали, з вещами. Прийти, ми прийшли і от все. Сказали на 3 дня, на 5 днів. І от. Все жах. Так, вас як звати? Кулик Олександр Сергійович. Ви ким працюєте? Вчитель. Вчитель чого? Зараз російською мовою. А були? Українською. А були українською. Це ви в окупації, вас ви перейшли, значить, на російську. Вже українська там вам не потрібно. Говорити гарно, добре говорити. Ви в армії служили? Ні. Маєте досвід? Ні, немає. Тобто вас теж просто засунули в окоп, так? Ну, директор сказав так. Директор школи сказав? Ну, сказав обов'язковому порядку з'явитися на мобілізацію. Ті, хто ухиляються, будуть піддані чинному законодавству ДНРівському. Я зрозумів. Так. Вас як звати? Харунжий Ілля Анатолійович. Ви звідки родом? Шо? Горловка. Ви дивіться, що голос. Не хвилюйтеся, ви вже в безпеці. Розкажіть, ким ви працюєте, як ви опинилися тут? Я працюю руководителем кружка в центрі дитячого творчества. Ви з дітьми працюєте? Так. Ви гурток ведете? Так. Да. Який гурток ви ведете? Комп'ютерна інформатика. Комп'ютерна інформатика. Як ви опинилися в окопі з зброєю в руках проти України? Позвонили, сказали, то, что нужно явиться в военкомат, и вообще ничего не объяснили. Вы маете какие-то військовый досвід? Вы с автомата раньше стреляли? У меня белый билет, я ни разу не был с автоматом. Почему вы пришли в военкомат? Почему вы не втекли? Потому что потом мог бы лишиться работы.
Ну, принципе, краще роботи лишитися, ніж життя, напевно, да? Ну, как нам сказали потом, мы должны были 3-5 дней просто отстоять, пропустить пару машин, все. Я зрозумів. Добре. Ладно. Ну, я думаю, уже пояснювати не треба, да, що відбувається зараз в Україні. І що робиться наволоч, яка прикривається вами як гарматним м'ясом. І вам ще дуже пощастило, тому що ви тут. І ви вже в безпеці. Вас зараз нагодують. А ваші товариші, отак кілька десятків, отам вони в багні і залишаться лежати. Комусь потрібна медична допомога зараз? Є поранені, травмовані. Все нормально, так? Да? Руки дуже болять. Це трошки потерпите. Це вже недовго лишилося. Дуже болять. Ви будете живі бути. Ви головне, що ви живі, і у вас є шанс побачити ваші родини. Я думаю, ви цього хочете. Дуже тому хочемо. Спокійно співпрацюємо. Дуже хочемо. Я вірю, все буде добре. Ладно. Сержант, кого посилати? Ще поживете, може вам навіть ваша держава може колись вас і побачить. Ладно. Слава Україні! Любові, слава! Перший крок зроблено.